СІЗО два пакети надання медичних послуг. Це амбулаторна допомога всього на 20 пацієнтів, лікувальна фізкультура. Та ми заключили пакет на 4 койки загального профілю, тому з заходом опорно-рухового апарату. Коштів не вистачає, тому у нас введені платні послуги. Платні послуги вже затверджені. От це, на жаль, після нашого карантину не завжди дає можливість працювати нам в повному такому об'ємі, як було раніше. Ну, потрібна справка з ковідом, потрібна, ми ввели вже електронний реєстр, потрібне електронне направлення пацієнтів, і тому значно зменшилась кількість хворих. Тому є от час, який потрібен для адаптації і пацієнтів, і нам. А скільки коштів не вистачає? Ну, так, хоч приблизно. Ну, якщо я скажу так, що по пакету надання медичних послуг ми щомісячно маємо 60 тисяч гривень. На захищеній статті нам потрібно 650 тисяч гривень. Це є фінансовий дефіцит коштів. А зверталися до облради, щоб виділяли кошти додаткові? Нам дуже допомагає облрада, нам дуже допомагає управління охорони здоров'я. В цьому місяці нам вони, у нас немає кредиторської заборгованості по заробітній платі. Зараз ще добре. Сьогоднішній день нормальний. А ось об'єднання двох закладів, воно якось, ну, є наслідки якісь негативні чи позитивні? Об'єднання двох закладів, яке трапилося в грудні 2019 році, дає нам змогу працювати навіть краще. Пацієнти, а іменно я називаю пацієнтами, а у них це не пацієнти, це наше відділення спортивної медицини. Ми продумали варіанти, ну, був вже карантин, цих спортсменів оздоровити і на нашій базі. Тобі ж ми можемо дати більш послуги, але це в майбутньому. Зараз після карантину спортсмени потребують тільки диспансерного нагляду. І вони йдуть на диспансеризацію і проходять маленьку реабілітацію ще на Дунаєва 37. Поки ще так. Поки ще там. Визникало питання по поводу спортсменів, тобі ж платні послуги. Вони повинні заплатити за медичні огляди. Це на даний час якось немножко проблематично. Ну, вирішується питання, обласна рада знає за цьому, писались листи, і питання вирішується. Третій етап реабілітації після інфарктних, після інсультних хворих, тому я вам вже це розповіла. Ці хворі зараз зменшились. У нас пішли хворі з захворювання опорно-рухового апарату, хворі на ходунках, хворі на костилях. Хворі, які потребують більш догляду в стаціонарі цілодобовому, а там у нас 43 койки, і там є можливості для надання так мультидисциплінарною бригадою на місці. Стаціонар в стаціонарі потрібна реконструкція. Немає у нас такого готельного бізнесу, як на сьогодні. Ми вже менеджери, ми розуміємо, що це повинно бути по-другому. Но у нас по-домашньому, у нас стиль ретро, і пацієнти від нас не уходять. Вони тільки приходять. А є якісь проекти, можливо, щодо реконструкції? Проекти, ну, не затверджені. Є у нас проекти, є у нас план перспективного розвитку, є у нас варіанти от дійсної реконструкції до лікарні, тому вона потрібна. Ну, тобто це не проєктно-кошторисна документація, це а в цілому, так? Так, в цілому. Ми за останній рік, за 19-й, дуже багато зробили. Ми зробили навіть для маломобільних і туалет. Ми зробили пандуси, ну, може, не такі, як хотілося б, а ті пандуси, які дають можливість і атошникам, і людям, пацієнта з обмеженими фізичними можливостями, отримати процедури і лікуватися у нас. Аварійних немає будівель, як депутати немає, деякі кажуть? Немає. Те, що було аварійне, ми зробили. Коли ми підемо в нашу історичну частину, у нас падала лепка, у нас стояли ліса, у нас наша мраморна лісниця була в такому стані. Це жах.
На зараз цього у нас немає. На зараз у нас є питання, які ми вирішуємо, які потрібно вирішувати нашому власнику. Вони знають, ну це наш басейн, ну вона потихеньку йде. І котельна робиться. Проєктно-кошторисна документація зараз на експертизі. Працівники працюють на мінімальну заробітну плату. На два тижні тому звільнилися, уволились два масажиста професійні. Це жах. Це кадровий дефіцит, я їх дуже люблю. Таких масажистів немає ніде. Вони найкращі, тому що вони дійсно найкращі. Олексій Ігорович, кажіть, працював в Інгулі, працював в железнодорожній больниці, в лікарні. І де краще? Здесь, звісно. Ну, так. Скажуть, що то все домовились вони. І на самом деле ніякої домовленості немає, бачите. А чому саме у вас така, ну, зараз на мінімалку, бо не вистачає коштів? Не вистачає, поки зараз не вистачає коштів. Угу. Мені допомагають дуже, але це мінімалка. Я не можу забезпечити своїх фахівців, які високопрофесійні, достойні заробітної платні. В КМП можна, я повинна дуже платити. Розумієте, це труд, так. Да. Лікар первинки заробляє від 16 тисяч гривень, це досвід. Лікар, який працює у нас, це... Це всі мінімалку отримують? Всі, значить, вони за свою кваліфікаційну категорію получають. В відпустку я їх повідправляла, всі получили, всі оздоровились. Я не нарушила закон, у нас заборгованості немає, але поки от мінімалка, поки от так. Два місяці, майже два місяці сиділи на простою, тому що ми були закриті, був карантин. Ну от і ребятам важко, я дуже розумію, що їм важко. Сьогодні на свята, сьогодні ми будемо відмічати, нам допомагає всі, і тому хочеться, щоб свято було у них в душі. Я думаю, що вересень – це буде краще. В вересні у нас багато пацієнтів, це пацієнти з нашої Миколаївської області, закінчиться вже жатва, закінчиться їх робота, і вони підуть до нас. Підуть так, як було раніше. Їх було дуже багато. Черга була 2-3 місяці.